сьогодні в програмі. А ви хто, скажіть, будь ласка? Люстратор продовжує викривати. Это человек Захарченко, это член семьи. Знайомтесь, Ярослав Хотнянський. Контролировал в Луганской области конвертационные центры, контрабанду. Ну, что, чем занимался ОБОП? Организованная преступность, понимаете? Заебали вы со своим аэропортом, блядь. Такое чувство, как будто кроме вашего аэропорта никто не воюет. Идите нахуй со своими списками, это дословно. Командувач сухопутными військами генерал Пушняков. Міністерство оборони України досі не люструвало пана Пушнякова. Прямі запитання міністру оборони. Чому ви втікаєте, пане Полторак? Хвилинку. Одне питання. Всі депутати проголосували проти цього. Чому він досі працює? Я рахую, що нам потрібні досвідчені генерали і офіцери. На самом деле всі прекрасно знають, куди ці гроші возяться і хто на цьому заробляє. Кругова порука в Дніпропетровську. Люстрація! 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 Нові призначення. Прокурором Красногвардійського району Скрипника проти того, котрого відкрите кримінальне провадження. Ви маєте право знати. Все і тільки по суті. Нові матеріали, нові розслідування та ексклюзив. Прізвища та обличчя, які ви маєте знати. На 2 плюс 2 час люстратора. Люстратор викриває тих, хто зумів сховатися або відкупитися від закону про очищення влади. Особлива увага до тих, хто продовжує сидіти в МВС, СБУ та Міністерстві оборони. До речі, дехто з них взагалі примудрився повернути собі керівні посади. До вашої уваги наступний персонаж. На ваших екранах Ярослав Хотнянський, колишній начальник Луганського обласного УБОЗу, а нині діючий співробітник Дніпропетровської міліції. За інформацією наших джерел, він допомагав снайперам на Майдані під час Революції Гідності. А зараз підтримує контакт із бойовиками та має зв'язки із ЛНРівськими міністерствами. І якщо вірити керівництву Дніпропетровської обласної міліції, вони ніяк не можуть добитися результатів перевірки. Яка увага триває вже півроку. Люстратор вже розповідав про Антона Шевцова, начальника Чернігівської міліції, якому активісти закидали зраду батьківщини та подвійне громадянство. Я навіть не буду коментувати. Це чиста фальш. Не менш скандальний інший герой наших матеріалів – Сергій Семікоп, колишній керівник Броварської міліції, котрий прославився силовими розгонами мирних акцій, а також формуванням загонів тітушок. Зараз він спокійно працює в управлінні карного розшуку Київської області. Ми досі чекаємо пояснень від МВС. Це був січень місяць 2014 року. Ми якраз перебували тут, біля мерії. З вікна ми бачили 4-го поверху хлопців молодих. Виявляється, що тітушки перебували в актовому залі разом із працівниками міліції. Безпосередньо яким керував? Так, Семікоп. І ми обіцяли розповісти вам про ще одного міліціонера, що мав не менш бурхливе минуле і за що повинен би бути звільнений, як мінімум. Але він досі працює. Більше того, за півроку встиг змінити кілька посад і планує підкорювати нові горизонти. Це чоловік Захарченка, ну, якщо точніше, його першого зама Дубовика. От. Ну, це член сім'ї, да? Януковича. Ярослав Хотнянський – у минулому начальник Луганського обласного УБОЗу. У відкритих джерелах про нього лише кілька слів, що вже дивує. Проте люстратору вдалося знайти цікаві факти з життя цього міліціонера. А саме, чим займався Ярослав Хотнянський в Луганській області, розповідає Сергій Іванов, колишній районний прокурор Луганська. Це був конкретний чоловік, який контролював в Луганській області конвертаційні центри, контрабанду. Ну, там у них були квоти з фіскалами і з СБУ. Вот. Незаконну добычу ископаемых. Ну, чим займався ОБОП? Організована преступність. Коротко.
швидко і змістовно. Уявіть собі, і ця людина досі в органах. Після звільнення з УБОЗу Ярослав Хотнянський осів у структурі Дніпропетровського МВС. Чи то за збігом обставин, чи то навмисно. Але напрямок тепер у нього економічний. Люстратор вирушає до Дніпропетровська, і ми одразу прямуємо до управління протидії злочинності в сфері економіки. Адже, за нашими даними, саме тут зараз працює Хотнянський. І, як виявилося, працював непогано, навіть відпустку заслужив. Або це пов'язано з нашим візитом. Коли ми приїхали, то почули, що Ярослав Сергійович на відпочинку. Що ж, тоді йдемо до його керівника. Телеканал 2+2, програма «Люстратор», ми б хотіли поспілкуватися із Золотоношею. І нас одразу запрошують до приймальні. Невже? Зараз дізнаємось у начальника, як у його управлінні опинилася людина з таким минулим. Якщо можна, ви остаєтесь, а з камери, як би, сказали, що ви можете десь подивитися. Ну що ж, камеру вимикаємо, але це не означає, що ви не почуєте, що відбувалося там, за дверима, в кабінеті начальника. Мене цікавить перелік питань, тому що ми знаємо, що він був в структурі обласного так, управління, потім він був керівником міського управління. А чому вас цікавить це питання? Нас цікавить це питання після ряду публікацій. Далі Олегу Золотоноші переповідаємо зміст публікацій. Дивує, що він про них не чув. Та чоловік Захарченка. Ну, если точнее, его первого зама Дубовика. Вот. Ну, это член семьи, да? Януковича. І найголовніше, акцентуємо увагу на тому, що Ярослав Сергійович є суб'єктом закону про очищення влади. То, що стосується запису якогось там інтерв'ю або коментарів, після того, як буде розглянуто ваш запит, керівник уповноважить особу, або це буде заступник з кадрових питань, може мене керівник уповноважити. Гаразд, їдемо до головного управління МВС Дніпропетровської області. Доброго дня. Ми би хотіли передати запит. Запит? Так, а ви хто, скажіть, будь ласка? Щоб я розуміла, просто з ким я розпілкуюсь. Заступник начальника управління, що приймає відповідні запити. Ну дивіться, от у нас є запит на Ігора Володимировича. Так. Він стосується управління протидії злочинності в сфері економіки певної особи Хотнянського. Тут викладені всі питання, і нам би хотілося, щоб або він прокоментував, або начальник, або начальник управління саме цього протидії злочинності в сфері економіки, але він каже, що без дозволу керівництва свого він не має права з нами спілкуватися, тож ми просимо уповноважити його через керівництво нам прокоментувати. І доки чекаємо на відповідь, ще трохи цікавого про пана Хотнянського. За словами Сергія Іванова, кришування незаконного бізнесу – не всі професійні навички Ярослава Хотнянського. Він також виявився відданим слугою режиму Януковича. Коли почався Майдан, Хотнянський, він відправив на Майдан, звісно, цілий ряд оперативних співробітників. В принципі, на той час звезення звідусіль правоохоронців було централізованим. Але у випадку з Хотнянським все не так просто. У мене є дані про те, що він зі своїм замістителем Цицюри Максимом, вони вивозили «Сокол», снайперів «Сокола» з Майдана, і при цьому вони прятали оружие. Тобто, где-то, коли їдеш з Києва в Луганськ, вдоль тебе постійно зелена. Тобто, где-то вони прятали оружие. Однак довести це зараз майже неможливо, каже Сергій Іванов. Майже весь луганський спецпідрозділ «Сокіл» разом із заступником Хотнянського Максимом Цицюрою перейшов на сторону бойовиків. Якщо б він просто повернувся до кормушки, це один питання. Другий питання, по моїм даним, він стоїть до сих пор на зв'язку з упомянутим уже мною Цицюрою. На сайті «Миротворець» Максим Цицюра значиться як працівник так званого Міністерства держбезпеки самопроголошеної ЛНР. І якщо Хотнянський підтримує зв'язки із ним, це щонайменше неприпустимо. І явно потребує спеціальної перевірки відповідними органами. Вже наступного дня нам дали добро на інтерв'ю з Олегом Золотоношою, безпосереднім начальником Хотнянського. Тим, який за зачиненими дверима обіцяв усе прокоментувати. Мені Золотоноша
резолюція пошла йому начальника. Тобто я так розумію, що його керівник уповноважив, так, нам дати коментар? Так. Але вже за кілька хвилин Олег Золотоноша, начальник Дніпропетровського управління протидії злочинності в сфері економіки, увімкнув задню. Сейчас я перезвонил Золотонож, он говорит, я комментировать, он тут по списку четвертый идет, комментировать он не будет. Золотонож відмовляється взагалі. Да. Але на вимогу люстратора відповідати таки доводиться. Про постреволюційну кар'єру Хотнянського розповідає Олексій Щербатов, начальник прес-служби управління внутрішніх справ в Дніпропетровській області. 16 февраля до 6 апреля 2015 года занимал должность начальника отдела по борьбе с преступлениями в сфере земельных отношений, природных ресурсов и фондовом рынке управления ГСБ Украины в Днепропетровской области. Затем с апреля 2015 года он назначен на должность начальника отдела ГСБ Днепропетровского городского управления милиции. В июне этого года в связи с реорганизацией штатов Хотнянский назначен исполняющим обязанности начальника межрайонного отдела номер 1 управления противодействия преступлениям в сфере экономики ГУМВД Украины в Днепропетровской области. А що стосується люстраційної перевірки, вона триває з квітня. І якщо вірити інформації Олексія Щербатова, керівництво Дніпропетровського МВС дуже непокоїть, що результатів досі немає. Соответствующие запросы уже направлены в МВД, Главное территориальное управление юстиции, Государственную налоговую инспекцию. На сегодняшний день, 27 августа 2015 года, ответы не поступили. Дивно, що до згаданого в попередніх випусках Сергія Самікопа, колишнього начальника Броварської міліції, так само перевірка розпочалася ще у квітні. Ось офіційна відповідь, яку ми отримали. Виходить, що 4 місяців не вистачає, аби перевірити людину, тим більше до якої стільки уваги. До речі, після однієї з публікацій Сергія Іванова у Фейсбуці Арсен Аваков пообіцяв розібратися і навіть поділитися результатами із люстратором. Сподіваємось, міністру внутрішніх справ вистачить на це кілька днів. Тим паче з'явилася інформація – Хотнянський знову змінив роботу. Таке відчуття його ніби навмисно приховують. Так от, після відпустки він збирається вийти на роботу вже у Полтавському управлінні МВС. Ну, якщо це так, тоді до зустрічі на Полтавщині. Люстратор стежить за вами. Дивіться далі. Заїбали ви со своїм аеропортом, таке чувство, як будто крім вашого аеропорта ніхто не воює. Ідіть нахуй со своїми списками. Це дословно. Командувач сухопутними військами генерал Пушняков. Міністерство оборони України досі не люструвало пана Пушнякова. Прямі запитання міністру оборони. Чекаєте, пане Полторак, хвилинку. Одне питання. Всі депутати проголосували проти цього. Чому він досі працює? Я рахую, що нам потрібні досвідчені генерали і офіцери. На самом деле всі прекрасно знають, куди ці гроші возяться і хто на цьому заробляє. Кругова порука в Дніпропетровську. Люстрація! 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 Нові призначення. Прокурором Красногвардійського району Скрипника проти того, котрого відкрите кримінальне провадження. Ви маєте право знати. Новий корупційний скандал. Приносить один папірець. Підпишіть. Об'ява про оголошення конкурсних торгів. Один папірець. В ньому написано 13 мільйонів. Правильне пиляння державних коштів. У нас нова процедура, все нове зовсім по-іншому, все зовсім по-новому. Ну, знаново, все знаново. Ще цікавіше в Міністерстві оборони. Люстратор таки добився розмови із Степаном Полтораком, міністром оборони України. Очевидно, за своє крісло дуже тримається. І йому це гарно вдається. До речі, скандальний командувач сухопутними військами Анатолій Пушняков, який вже давно мав би бути люстрований. За які такі заслуги Степан Полторак просить народних депутатів не чіпати Пушнякова, не люструвати його. А президент України напередодні Дня Незалежності вручає орден Богдана Хмельницького першого ступеня. І знаєте, складається враження, що командувачі або не все знають, або є інше пояснення. Власне, зробіть звук гучніше. Зараз сухопутними військами керує людина, яка насправді безхребетна, безпринципова. Генерал ще з той касти, яка була
до Майдана, как бы, а там ну, було все просто. Тобто я генерал, а ви всі холопи, ви всі там раби. І, власне, про кого мова? Командуючий парадом, генерал-лейтенант Пушняков. Анатолій Сватійович Пушняков, генерал-лейтенант, 61 рік. Орден Богдана Хмельницького 3 ступеня, яким у 2005 році нагородив президент Ющенко. 2013-го вже Янукович вручає Пушнякову таку саму відзнаку вже вищого, 2 ступеня. І тепер 2015-го президент Порошенко доповнює колекцію генерала Пушнякова орденом 1 ступеня. Для довідки – орден Богдана Хмельницького, державна нагорода за особливі заслуги у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності, укріплення обороноздатності та безпеки України. Чоловік, який повний кавалер ордена Богдана Хмельницького, при тому, при всьому, у нас є куча личного составу, які геройськи там проливали кров, стояли за цей Донецький аеропорт, він просто взяв і сказав, що це вам до х**а. 30% вычеркнул и просто убрал, не объясняя ничего. То есть просто для него это дохера. Тож про особливі заслуги генерала Пушнякова прямо зараз. Але все по черзі. Анатолій Пушняков, Віктор Муженко та інші керівники Генерального штабу Збройних сил України та сухопутних військ були в українській армії і служили в ній останні 24 роки. Результати їх управління армією, вони наочні. І не потребують коментарів. Саме при цих командирах армія системно деградувала, знищувалась. Це коротко про минуле. Постмайданівська біографія генерала Пушнякова виглядає так. 16 січня були прийняті Верховною Радою драконівські закони, які, по суті, можна було впровадити тільки завдяки військовому стану. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Геннадій Воробйов подав у відставку. І був звільнений за власним бажанням. Всі інші керівники залишились. Ніхто з них з посади не пішов. За словами Юрія Бутусова, очевидно, тоді ще заступника командувача Анатолія Пушнякова все влаштовувало. Тож він швидко приймає кермо сухопутних військ, що вже дає привід говорити про його люстрацію. Але все відбувається з точністю до навпаки. У травні 2014-го Олександр Турчинов офіційно затверджує його на цій посаді. З сьогоднішнього дня я вступаю в командування і впевнений, що ті задачі, які поставлені Верховному командувачем, вами, товариш начальник Генерального штабу, сухопутні війська з честю будуть виконані. Вересень 2014-го – розпал війни на Донбасі. У той час, коли армію називають народною, бо тримається фактично на пожертвах українців. Ми ж все це бачили. І попри очевидні факти. Не знаю, звідки у вас така інформація, що вони одягаються, харчуються за власні кошти. А те, що зараз роблять волонтери, це їхня, я розумію, акція. Вони кажуть, що це вони годують. Це на самому ділі це не так. Та це тільки квіточки. Те, що дозволяв командувач сухопутних військ на адресу військовослужбовців, не вкладається у голові. Ви повинні це чути. Ідіть нахуй зі своїми списками. Це дословно те, що він сказав в телефон. Це я слышав своїми ушами. І про це далі. Останньою краплею стало нагородження Пушнякова орденом Богдана Хмельницького 1 ступеня. Відповідний наказ з'явився на сайті президента 21 серпня 2015-го. Подполковник Марченко Дмитрий Олександрович, 79-та окрема аеромобільно-десантна бригада. Дмитро Марченко ексклюзивно для люстратора розповів, як він разом із побратимами боронив Донецьке летовище. Подразделение 79-й бригады обороняло Донецкий аэропорт в старом терминале, в новом и на метеовышке. Ну, на тот момент она еще тогда стояла, была целая. Огонь! А главное то, как их работу оценило наивысшее військове командование в особе генерала Пушнякова. Командовал обороной Донецкого аэропорта всем известный командир батальона Майк. Подал список на поощрение личного состава на подпись Пушнякову. Пушняков, увидев этот список, очень сильно возмутился. Мы не понимаем, что его там очень сильно возмутило, но позвонил он на тот момент на наш командный пункт и так орал в телефон, что вся комната, вернее, все присутствующие, которые были в комнате, слышали дословно каждое слово, которое он сказал. Выражался он нецензурной бранью. Заебали вы со своим аэропортом, блядь. Такое чувство, как будто кроме вашего аэропорта никто не воюет. Идите нахуй со своими списками. Это дословно то, что он сказал в телефон. Это я слышал своими ушами. Если командир, кроме матів, не вміє спілкуватися зі своїми підлеглими,
особливо з офіцерами, і ображає офіцерів Збройних сил. Такого права йому закон та статути Збройних сил не надавали. Він має за це відповідати як посадова особа. Ексклюзивно люстратор Дмитро Марченко повідав про інші справи командувача сухопутних військ. Товариш Пучников сидів на потокі денег, що він робить по сей день. До цього ми повернемось. Є питання до міністра оборони Степана Полторака, адже... 12 лютого 2015 року Міністерство оборони направило до Комітету Верховної Ради з питань оборони та нацбезпеки звернення, подання, щоб зробити виключення з закону про люстрацію та залишити на військовій службі генерала Пушнякова. Комітет Верховної Ради, розглянувши питання по Пушнякову, одноголосно, включно з усіма депутатами блока Петра Порошенка, проголосував про те, щоб не ухвалювати рішення і не робити виключень стосовно пана Пушнякова. Незважаючи на це, Міністерство оборони України, грубо порушуючи закон України про люстрацію, досі не люструвало пана Пушнякова, не звільнило його з військової служби. Це незаконно. Що відбувається? Люстратор вирішив поставити питання напряму міністрові оборони Степану Полтораку. Та вочевидь, ця тема для нього неприємна, але ми наполягаємо. Скажіть, будь ласка, а чому пан Пушняков тут? Робота йде. Чекайте, будь ласка, Хвилинку, будь ласка. Одне питання. Здається, в лютому, 12 лютого, ви подали клопотання до Верховної Ради про те, щоб зберегти пана Пушнякова на посаді. Звичайно. Всі депутати проголосували проти цього. Чому він досі працює? Документи на Пушнякова оформлені, тоді відповідно до закону подані, і він... на час, коли документи відправляли в Верховну Раду, розглядали, він був виконував бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Уточнюємо, минуло вже більш ніж півроку. Що далі? Де люстрація? Я рахую, що нам потрібні досвідчені генерали і офіцери. Нам треба, нас не так багато досвідчених офіцерів, тому я думаю, що генерал Пушняков якраз є досвідченим офіцером. І я переконався в його спроможності виконувати бойові завдання. У нього є проблеми, як і всіх. А про те, що генерал Пушняков когось образив, Степан Полторак знає і запевняє люстратора, вже відреагував. З ним була бесіда, і він зробив висновки певні. Були сигнали про те, що він не дуже чемно поводиться з солдатами. Когось там він ображав, в тому числі було висловлення, те, що він там не дуже добре висловлювався по відношенню, коли йшли бойові дії в зоні аеропорта. Багато чого ми перевірили з того, що ту інформацію кумали, дуже багато інформації просто не підтверджується. Що ж, тоді іще трохи додаткової інформації. За словами Дмитра Марченка, у генерала Пушнякова є інші якості. Товариш Пушняков сидів на потокі денег, він контролював ротації, що він робить по сей день. Спросите любого, хто їздив за граничну командировку, то ли це був Ірак, то ли це була Африка, то ли це було ще щось. Тобто для того, щоб поїхати в цю командировку, треба було заплатити один оклад. Зараз ця ставка складає $5000. По сей день люди платять і люди їздять. Всі об цьому знають, але всі мовчать. Тобто товариш Пушняков назначає своїх довірених людей, які по військам збирають ці гроші. Ці люди назначають своїх довірених людей. Тобто, якщо когось ловлять з якоюсь взяткою, то, звісно, що ніхто, к нему ніхто не підкопається. Тобто, я нічого не брав, я нічого не знаю. На самом деле, всі прекрасно знають, куди ці гроші возяться і хто на цьому заробляє. Люстратор за об'єктивність. І ми дуже хочемо почути Анатолія Пушнякова. Тож, користуючись нагодою, просимо міністра оборони дозвіл на інтерв'ю. Чи можете ви нам організувати інтерв'ю з паном Пушняковим? Я думаю, що я переговорю із самим генералом Пушняковим. Я думаю, що він поспілкується з вами, ви побачите. Тож, сподіваємося, Степан Полторак дотримає слова. І про всяк випадок відправляємо запит до Анатолія Пушнякова. В нас дуже багато питань, і ми дуже хочемо отримати відповідь від вас особисто. Дніпропетровські судді. Скандальні прізвища та одіозні обличчя. Люстратор продовжує особливо слідкувати за служителями Феміди. Так ось,
Ще раз, дніпропетровський суддя Артем Брага. Це він спробував кинути за грати людину, котра наважилася вголос розповісти про суддівську корупцію. Це він підключив своїх друзів, слідчих, прокурорів та колег суддів. Це він з друзями по мантії. Замість того, аби вершити правосуддя, розважається по ресторанах і з водієм наїжджає на активістів. Отже, новий поворот подій. За очевидну фабрикацію справи дехто отримав підвищення, а відсторонений від роботи Брага спокійно живе собі на багатотисячну суддівську зарплатню. Яку платимо йому ми? Він повинен сидіти в тюрмах. Це оборотні самі настоящі. Історію Феміса, який кілька років бореться із суддівським та прокурорським свавіллям. Люстратор розповідав у минулих програмах. Після останнього вашого візиту в Дніпропетровськ обласна прокуратура була вынуждена відкрити кримінальне провадження відносно Скрипника та відносно прокурора Моніча, які проти мене хотіли сфабрикувати ще одне кримінальне провадження. І коли прогнила та корумпована система у регіоні вже почала ламатися, Генеральна прокуратура підклала усім українцям прокурора. Генеральна прокуратура своїм постановленням назначила прокурором Красногвардійського району Скрипника проти того, котрого відкрите кримінальне провадження. Закони по-дніпропетровськи, скандальні прізвища та одіозні обличчя. Як за фабрикацію справ посадовці дістають підвищення, а судді отримують зарплатню, навіть не виходячи на роботу. Втім, для початку пригадаємо, із чого все починалося. Я розумію, що краще, звісно, средств оборони – це нападіння. Суддя Брага, якого звинуватили у корупції, щоб помститися, вирішив сфабрикувати проти опонента кримінальну справу і засадити того до в'язниці. Тому пише заяву до міліції, що нібито його життю погрожують. Він не угрожав. Угрожав в залі судебного засідання, нахально. Що ви для себе основною угрозою восприйняли? Говорить, здоров'я крепкого. Ну а далі увімкнувся так званий механізм кругової поруки. Прокурор Максим Скрипник порушує кримінальне провадження. Слідчий міліції Ілля Смук висуває підозру. Прокурор Наталя Соколова підписує обвинувальний акт. Суддя Євген Башмаков обирає запобіжний захід – домашній арешт. А згодом прокурор Сергій Моніч, бачачи, що справа проти Феміса все одно на грані розвалу, аби врятувати всю цю поважну компанію міліціонерів, прокурорів та суддів, намагається остаточно все сфальсифікувати. Мені подзвонили співробітники Жовтневої прокуратури, а точніше Моніч. У розмові йшла річ про те, що я дав вже свідчення на Савірова Феміса Артемовича. Ось ця розмова. Ой, блин, короче, смотри, я с**ешь по этому Сагирову, он пошел это, к прокурору области, и, короче, на нашего шефа начал какую-то хуйню нести. Его надо чуть-чуть, это мнение руководства, приструнить. Коли у справу втрутився люстратор проти ймовірного замовника фабрикації, прокурора Скрипника та проти автора скандальних висловів прокурора Моніча, порушили кримінальне провадження, про що трохи згодом. Тим часом до Самарського районного суду, де слухали справу Феміса, якого Брага звинуватив у погрозах життю, надходять результати вже третьої експертизи. Як і в попередніх двох випадках, фахівці з лінгвістики дійшли висновку. У текстових матеріалах надана для лінгвістичної експертизи висловлення Сагірова, які є собою погрозу, адресовану судді Брага, немає. Справа розвалюється на очах. То, що сьогодні відбувається, може бути тоді і правильніше мені було уйти з лінії вогню. Ось-ось мають зачитати вирок, який буде виправданням для Феміса, тим стане звинувачувальним для всіх правоохоронців і суддів, які брали участь у фабрикації справи. Тож, граючи на випередження, Брага намагається ще раз використати кругову поруку. Він звернувся в вищий спеціалізований суд з клопотанням для того, щоб змінити область підсудності.
Тобто, ще раз, Брага звертається до суду, аби той переніс розгляд його справи із Самарського суду, де для нього вже все програно, до суду, увага, розташованого в іншій області. Замість Дніпропетровської у Чернівецьку. Як вам таке? Тобто він вважає, що в Дніпропетровської області суди не можуть об'єктивно розглядати його справу. Переносити справу в іншу область чи ні, має вирішувати такий собі суддя Пойда. Із його синами, до речі, також суддями. Брага свого часу працював у Дніпропетровську в одному суді. І це ще не все. Ще один суддя, з яким Брага також працював в одному суді. Зараз якраз є суддею в тій області, куди він хоче перенести свою справу. Люстрація! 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 Брагу в АТО! Брагу в АТО! Зрештою, чи то через мітинг під вікнами, чи то через присутність люстратора, чи може і за власної неупередженості, судді виносять невтішну для Браги постанову. Коли судді ухвалили, не залишити без задоволення клопотання Брага Артема Володимировича, скарги не підлягає. Підпис складу суду. Суд оцінює його, що закрити. Засмучений тим, що його геніальний план не спрацював, Брага поспіхом накиває п'ятами. Скромний мерседес сором'язливо відвозить слугу Феміди подалі від ганьби. Тим часом знову не все гаразд у Дніпропетровську. Прокуратура закриває кримінальне провадження проти скандальних прокурорів Скрипника та Моніча. Обставин, щоб свідчили про вчинення кримінального правопорушення, не встановлено. А це, до речі, знайомтеся, прокурор Кушнір. Саме він закрив провадження проти своїх колег. На яких основаннях ви закрили справу? Банда, виходить, всі зговорі. Ми до всіх до вас доберемося, ми не оставимо наш город. Стара банда, ви думаєте, ви останетесь так сплочено держатися вместе за ручки? У вас не вийде. І тут увага, тільки вслухайтеся в цей цинізм. Моніч відмовився давати зразки свого голосу для експертизи. І раз він відмовився, справу просто взяли і закрили. А ось, до речі, і цей прокурор Моніч тікає від незручних питань. Розказував, що проти мене дасть фабрикувати уголовне діло, дядя. Розкажи, не мішай мені виконувати мої дії. А хто вам мішає? Леша. Скасувати закриття кримінального провадження Феміс вирішив в обласній прокуратурі. На сьогоднішній день я хотів попасти в прокуратуру області на прийом, обжалує постановлення слідувателя про закриття проти прокурорів Скрипника і Моніча. Втім, Віктор Матвійчук, обласний прокурор Дніпропетровської області, Феміса так і не приймає. Приймальні ж радять, якщо щось не подобається, звертатися до суду, де працює Брага. Ні одному чоловіку в обласному прокуратурі я не вірю. Я все прекрасно зрозумів, що должності. Я сюди хожу тільки тому, знаєте чому? Щоб всій країні показати ваші лица, які над нами, людьми, просто іздіваються годами. І все. Оскільки перенести розгляд справи у іншу область Брага не зміг, судити Феміса продовжили у Самарському суді. На засіданні присутній ілюстратор. Слава Україні! Героям слава! Зважаючи на результати трьох експертиз та інші фактори, зрештою, прокуратура відмовляється від обвинувачення і визнає, погроз Бразі з боку Феміса не було. Трохи згодом чоловік остаточно виграє суд, довівши свою невинуватість. На этом вся епопея моя с Брагой закончилась. Апелляцию Брага не подавал, сроки у него исчерпаны. Также хотел большое спасибо сказать вам, иллюстратору 762, без которого бы не было ни оправдательного приговора, ни соскока прокуратуры. Крім цього, Феміс вже сам подає до суду щодо скасування постанови про закриття кримінального провадження проти прокурорів Скрипника і Моніча. І знов-таки виграє цей позов. Тож справу проти ймовірних фабрикантів знову відкривають. Системи будемо боротися далі жорстко,
до тих пор, поки ми її не перестроїмо на нормальну систему. Втім, наостанок відзначилися і у Генеральній прокуратурі. Тільки уявіть, прокурора, підозрюваного у фабрикації, підвищують на посаді. А його Генеральна прокуратура своїм постановленням назначила прокурором Красногвардійського району Скрипника, проти того, котрого відкрите кримінальне провадження. Що ж до судді Браги? Нещодавно у Вищій кваліфікаційній комісії суддів він був притягнутий до дисциплінарної відповідальності. Втім, попри все це, вже кілька місяців там не можуть вирішити, що робити з одіозним суддею. Офіційно він вже і не суддя, але продовжує отримувати зарплатню. Судді Браги закончились повноваження судді. На засідання не ходить, но зарплату він отримує. І Вища кваліфкомісія по сей день не вирішила питання про, про подовження або неподовження. Прокурори Максим Скрипник, Наталя Соколова, Сергій Моніч, слідчі міліції Ілля Смук, судді Євген Бошмаков і Артем Брага. Це лише головні фігуранти, причетні до фабрикації кримінального провадження проти Феміса Сагірова, який у суді захистив свою невинуватість. Ніхто не наказував поки що, але ми все одно будемо добиватися. Відкритим залишаються питання до Вищої кваліфікаційної комісії суддів та Генеральної прокуратури України. Коли будуть покарані посадовці, свавілля яких щодня продовжує дискредитувати всю правоохоронну систему України. І наостанок – тема, яка могла тихо зникнути в лісах одного із заповідників, якби не наша команда. Освоєння бюджетних мільйонів. Ми багато разів про це чули. Браконьєрство, виробка лісу – взагалі, здається, стали буденними новинами. Але більше. Ми записали досить цікаве інтерв'ю з одним із керівників одного з найбільших заповідників України. Він показав, як може відбуватися тихенький дерибан посеред лісу. Ми одразу вийшли на керівника Міністерства екології та природних ресурсів. Пан Курикін, що стало новиною для мене, адже я давно знаю цю людину, коли ще партія «Зелених» була на слуху. Так ось, він коментує, ситуація не варта уваги. Тим часом ми наполягаємо, це не варте уваги, має 6 нулів. У нас проходили конкурсні підготовка до конкурсних торгів на ремонт та будівництво околоосвітнього центру. Приносить один папірець, підпишіть. Об'ява про оголошення конкурсних торгів, один папірець. В ньому написано 13 мільйонів гривень. Приносять два папірця, якоби кошторис, в якому написано 11 мільйонів будівництво і 2 мільйони інші розходи. Я щиро заздрю людям, які можуть сказати, що 2 мільйони – це інші розходи з таким розмахом. Вони почали давити на психіку різко. Бистріше, 3 години треба підписувати. Я кажу, ні, ніхто нікуди не спішить. Це великі кошти, це велика відповідальність. Мене визвав директор, розказав, що я саботую, що ми не побудуємо. Директор мені сказав, що все перевірено, це не твоє діло. І все це в Ічнянському національному природному парку. Це один з найбільших парків в Україні. 10 тисяч гектарів заповідної та природоохоронної зони на території міста Ічня Чернігівської області. І саме цей райський куточок став джерелом наживи для корупціонерів, про що вже зараз кричать небайдужі. Порядка 200 дубов випилено на території парку. Столітні дуби. Ці дуби, цікаве таке питання, на якому основанні вони випилені, хто від цього отримав якісь матеріальні вигоди. За словами Юрія Карпенка, у парку майже все має свою ціну. Такий собі природний супермаркет. І одночасно чорна діра для списування державних коштів. З'ясувати, що там відбувається, люстратор вирушає на Чернігівщину. І одразу прямуємо до керівництва парку. Директор зараз відпустить. Я зараз зателефоную директору, і він підійде. А поки чекаємо, вирішили поспілкуватися з тутешніми працівниками. І навіть не припускали дізнатися таке. У нас дуже сильно розвинене браконьєрство. Дуже сильно. Знайомтеся, Сергій Гладкевич, заступник директора Ічнянського національного природного парку. У нас дуже сильно розвинене браконьєрство. Дуже сильно. І тут теж питання може бути два.
Перше, або неефективна охорона, або хтось цьому зацікавлений. І зацікавлений, стверджує Гладкевич, його шеф, тобто директор парку Олександр Шульга. І торгівля природнім матеріалом та браконьєрство – не все, чим грішить начальник. У нас проходили конкурсні підготовка до конкурсних торгів на ремонт та будівництво околоосвітнього центру. А це фактично все зробилося за моєю спиною. І це при тому, що Сергій Гладкевич за сумісництвом голова конкурсних торгів. Чоловік розповів, як усе має бути і як це відбувається насправді. Я працюю в парку 3 роки на цій посаді. Ми проходили навчання по роботі з цими документами. З самого початку готується пакет документів. Потім робиться оголошення. Потім оголошуються власне торги. Потім буде організація, яка буде працювати. То я, як голова тендерного комітету, чи там комітету конкурсних торгів, я повинен ці документи готувати. Я повинен бути їхати в Київ, їхати до, там, не знаю, до тих. А ось дайте мені ці паперці. Я повинен бути, як кажуть, в темі. Да? А це фактично все зробилося за моєю спиною. Звичайно, викинути з цієї процедури голову конкурсних торгів так просто неможливо. І тут відбувається найцікавіше. Приходить головний економіст, замісник головного бухгалтера і відповідальний секретар комітету конкурсних торгів Ірина Анатоліївна Кондра. Приносить один папірець. Підпишіть. Об'ява про оголошення конкурсних торгів. Один папірець. В ньому написано 13 мільйонів гривень. Приносять два папірця, якоби кошторис, в якому написано 11 мільйонів будівництво і 2 мільйони інші розходи. Я щиро заздрю людям, які можуть сказати, що 2 мільйони – це інші розходи з таким розмахом. Ви тільки уявіть, як просто можна розписати 13 мільйонів. Вони почали давити на психіку різко. Бистріше, 3 години треба підписувати. Я кажу, ні, ніхто нікуди не спішить. Це великі кошти, це велика відповідальність. Мене визвав директор, розказав, що я саботую, що ми не побудуємо. Директор мені сказав, що все перевірено, це не твоє діло. До цієї розмови ми ще повернемося. Йдемо до директора Ічнянського парку Олександра Шульги. Він щойно приїхав. І одразу, як то кажуть, питання у лоба. Розпочинаємо з найголовнішого. Що то за будівництво вартістю 13 мільйонів? Директор одразу поспішає запевнити, його заступник роздув проблему на рівному місці. Ніяких порушень, звісно ж, нема. А корінь зла в самому Гладкевичу. Почалися дії тендерного комітету. Тут зарилися, що на лікарняний, то їм за свій рахунок кудись треба поїхати в зв'язку з сімейними обставинами, то йому відпустку. Він робить все, щоб тільки воно не відбулося. А тому, зізнається пан Шульга, усі справи порішали без голови конкурсного комітету. У нас є заступник голови тендерного комітету і секретар, які повністю взяли поки підготовку документів цих по цьому на себе. А чому без нього провели? Він же голова тендерного. А якщо він не захотів перейти, він навіть пояснення толком не дав, чому він не був присутній на засіданні. Вони оформили, що мене не було на робочому місці і підписали ці документи без мене. Але я можу довести, що я був на робочому місці похвилинно, буквально, в мене є такі засоби. Я написав відповідальному секретарю, вона якби мені підчиняється. Прошу дати пояснення на наступні питання. Чому засідання провелось без мене? Прошу підготувати та надати для перевірки всі необхідні документи для подання оголошення відкритих тендерних торгів. От, теж проігноровано. Тендерна документація не розроблялася на той час. Все-таки опубліковувався план закупівлі. На запитання, куди саме мають витратити мільйони, люстратору так ніхто і не відповів. Ви вважаєте, що це доцільно 13 мільйонів саме виписувати? Це ж, можливо, далі це ще й мало. Так само, не отримавши ані документів, ані хоча б зрозумілих пояснень, Сергій Гладкевич звернувся в Міністерство екології. На рівні міністерства за 3 неділі не відреагували ніяк взагалі. Заступник директора написав заяву на звільнення. Та повернімося до головного. Що ж там із торгами та конкурсами? Нас ведуть до заступника бухгалтера. Це про неї згадував Гладкевич. Замісник головного бухгалтера і відповідальний секретар комітету конкурсних торгів Ірина Анатоліївна Кондра. Приносить один папірець.
підпишіть. Ми вирішили відмінити ці торги. Ми прийняли рішення цю людину виключили із наказом, виключили її з комітету конкурсних торгів. У нас новий голова комітету конкурсних торгів. У нас по новому оголошені торги. Зараз надходять до нас запити. У нас нова процедура, все нове зовсім по-іншому. Все зовсім по-новому. Ну, знаново, все знаново. Заново не означає законно, розповідають активісти. І також із свого боку намагалися привернути увагу до паркових проблем. Мені перетелефонували із приймальної першого заступника і повідомили, що пан Курикін, який зараз виконує обов'язки, днями, точно дату не сказали, планує приїхати сюди з робочим візитом. Незабаром це по-їхньому може бути і наступного тижня, і наступного місяця. Тобто вони, скоріше за все, не будуть реагувати на звернення простих людей, таких як я. Запідозрив у корупції свого колегу і директор іншого національного парку Микола Роженко. Маємо його звернення до міністра екології. За нашою інформацією, на нього нуль реакції вже більше тижня. Тож тепер наша черга. Ставимо питання напряму виконувачу обов'язків міністра екології та природних ресурсів Сергію Курикіну. Найближчим часом я також планую туди виїхати. Конфлікт носить не природоохоронний характер, конфлікт носить особистий характер. Я думаю, що йому надають занадто великої ваги. Може, міністр не про все знає? Уточнюємо. Йому взагалі відомо, про що мова. Власне, там ще порушилась проблема стосовно браконьєрства і вирубки лісів, тому не можна сказати, що це лише колективне якесь питання. Ну, розумієте, ці питання вони порушуються в багатьох національних парках. Не завжди це відповідає дійсності. Чи відповідає це дійсності в даному випадку, ми з'ясуємо в ході спеціальної перевірки. Ми все це з'ясуємо і, звичайно, проінформуємо пресу. З'ясуємо, розберемось. Те саме чули активісти і вже досить давно. Вирішуємо, раз чиновник пообіцяв, то може люстратор долучиться до цієї перевірки. Наскільки це коректно, скажімо, їхати журналістами і слідкувати за сайтом міністерства, то ми нічого не приходимо. А тим часом те, що Сергій Курикін називає незначною проблемою, не вартої уваги журналістів, має неприємне продовження. З якогось номера прийшла смс-ка, будеш наїжджати на шульгу, загнешся. Після того, як я обнародував факти порушення в парку, я відкриваю калітку, висить дохла собака. І поки виконувач обов'язків міністра шукає час у своєму, напевне, щільному графіку, аби відвідати Ічнянський національний парк та розібратися у всьому, Ічнянська районна прокуратура вже розпочала досудове розслідування. Люстратор стежить за ситуацією, і ми обов'язково розповімо, чим все це закінчилося. Скоро на 2+2. І на цьому, але поки що, все. Рівно за тиждень. Більше цікавого. На екрані наша поштова скринька «Люстратор 762. Укр.нет». Зустрінемося наступного тижня о цій же порі. Справедливість є!